І громадські організації, я бачу, що народжуються нові в зв'язку із тим, що відбувається приватизація деяких організацій, які надають послуги населенню. Ви бачите, зараз є у нас проблема по оплаті за енергоносії, по підключенню додаткових потужностей. Бо коли от я узнав про те, що зараз людині, щоб підключити кіловати електроенергії, треба за кожен кіловат заплатити 2000 гривень. І хтось же приймав це рішення, правильно? Я впевнений в тому, що якщо був оцей фільтр громадського обговорення такого рішення, воно би унеможливило його прийняття. Коли у мене на прийомі громадян були жителі одного з населених пунктів Сторожинецького району, їм видали технічні умови на підключення світла, і ці технічні умови складають в сумі 130 тисяч гривень. Вони зібрали 130 тисяч гривень, купили трансформатор новий, підключили, а їм кажуть, ви знаєте, що ми не включимо вам електроенергію, бо вам треба ще й поставити систему автоматизованого обліку електроенергії з виходом на супутники, для цього треба ще 25 тисяч гривень. А наступне питання, ми вам підключимо це все тільки тоді, коли ви передасте все те, що ви зробили, на баланс обленерго. І ви знаєте, коли став з'ясовувати оці речі, вони до мене стали, ну навіть для мене, як для голови обласної державної адміністрації, я відповідне реагування зробив, відповідні звернення, бо там є і нормативні документи, які приймалися з цього приводу. Але ж так воно не може бути. Це те ж саме, що якщо я один раз наводив вже такий приклад, якщо от уявити собі, що в систему нашої торгівлі, в магазини, кожному жителю України прийшлося би йти своєю вагою, своїм касовим апаратом, приходити туди, купити продукцію, самому зважити, самому оплатити, самому віддрукувати чек. І віддати касовий апарат потім в подарунок цій торгівельній мережі. Якщо вже люди ж сплачують, коли вони отримують електроенергію, вони сплачують за транспортування цієї електроенергії, за втрати технологічні, за інші всі речі. Людям кажуть, ви маєте купити ще лічильник, почекайте. Це ж лічильник, це те ж саме, що ви з вагою прийшли в магазин. Людина має отримати послугу і оплатити відповідно до тарифу. І не її функція контролювати цей лічильник, купувати його, контролювати дроти і інші всякі речі.